Про дерусифікацію не тільки. Маємо можливість зараз поговорити з Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики. Пане міністре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Олександре, от щойно в нашому ефірі був сюжет про перейменування вулиць у Львові і названих на честь російських діячів. А якщо брати в масштабах всієї України, наскільки це от питання зараз риторичне і взагалі скільки треба переназивати зараз? Ми нещодавно мали засідання експертної дорадчої ради при міністерстві, де обговорювали це питання. Це виключно повноваження, по-перше, хотів би підкреслити місцевих органів влади. Я радий з того, що я почув, що у Львові користуються порадами експертів, перш ніж займатися перейменуваннями. Це важливо, тому що експерти – це історики, мистецтвознавці, які мають додавати, так мовити, свої фахової оцінки тим чи іншим рішенням. А на нашій експертній раді ми порадили в першу чергу звернути увагу на 10 імен, які відносяться до, безперечно, або радянської, або російської спадщини і були запроваджені за часів Радянського Союзу як такий собі наратив великого російського миру. Ну, мовно кажучи, 400 вулиць Пушкіна в країні чи понад це, чи не забагато, але тут є нюанси, оскільки з тим самим Пушкіним пов'язані сторінки історії Одеси чи з Булгаковим сторінки історії Києва. І тут ми закликали, в першу чергу, зважено підходити до тих чи інших рішень, але умовно Мічурін, Гагарін, Чкалов, які в топі назв по всій Україні стосовно кількості таких вулиць, безперечно є поруч з іншими іменами одним з перших пріоритетів, на які ми радимо звернути увагу місцевих органів влади. Але тут так само важливий баланс. Мовно кажучи, якщо в Харкові перейменували лише 4 вулиці, то у Львові, як я правильно почув, 500, в Києві намагались 400 перейменувати. А яким чином громадяни можуть за 3 дні проголосувати за зміну 400 в нас вулиць? Тобто ми радимо в першу чергу визначити токсичні імена, обговорювати з громадою і визначатися поступово. Це природня реакція на російську агресію. Її не можна зупинити, так само, як варто зупинити російський мир в Україні. Пане Олександре, от президент Володимир Зеленський раніше закликав владу Одеси обговорити можливість демонтажу пам'ятника російській цариці Катерині ІІ. На якій стадії зараз це питання? Ми найближчим часом будемо збиратися експертною групою в міністерстві і будемо обговорювати кілька цікавих кейсів. Не тільки цей, але от я проїздом був в Полтаві, там є ще музей Полтавської битви, є в Києві деякі пам'ятки, але знов таки тут є процедура, законна процедура. Тобто міська влада має звертатися у випадку, якщо це місцеві пам'ятки, до міністерства. Ми в переважній кількості звернень надаємо згоду на переміщення, не на руйнування, а на переміщення в музеї, мовно кажучи, радянського періоду, які заповідники чи приміщення в інші міста цих пам'ятків. Або якщо це пам'ятки національного значення, це рішення має приймати Кабмін за ініціативою Мінкульту, також спільно з місцевими органами влади. В усіх інших випадках це повноваження громад. Пане Олександре, ви... Стосовно Катерини, у мене є своє ставлення, але не хочу його нав'язувати. Але очевидно, з моєї позиції, що яке воно? Перейдемо з півдня на схід. Ви відвідали Харків, і про це ви написали на своїй сторінці у Фейсбуці. І там ви зазначили, що це ваш перший візит після початку повномасштабного вторгнення росіян. Можете розкрити нам подробиці свого візиту? І, власне, взагалі, на вашу думку, як змінилося місто з початку цієї війни? Ну, відчуття складні. Це, з одного боку, гнів, з іншого боку, велика радість від того, що Харків дійсно залізобетонний, його обороняють мужні громадяни і воїни. З іншого боку, Харківщина зазнала найбільших втрат саме в культурній царині.
руйнувань культурної спадщини. І очевидно, що росіяни в багатьох випадках цілили спеціально. Наприклад, Сковородинівку літак однією ракетою потрапив саме в музей Сковороди, 300-річчя якого ми сьогодні святкуємо. Це село посеред полів. Жодного іншого вистрілу не було. Тому протидія російській агресії з одного боку, збереження нашої спадщини – найголовніше питання, яким будемо опікуватися, так само як врятуванням тих експонатів, які досі зберігаються в Харкові. Я радий, що тут у нас і повне порозуміння із місцевою громадою, владою, і з народними депутатами «Слуги народу» від Харкова. Пане міністре, ми вам дуже вдячні за вашу роботу і за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Це був Олександр Ткаченко.